Великий піст – час, коли в церкві все змінюється. Світлі ризи змінюють на темні, звичайні поясні поклони стають земними. Зовнішні зміни – це заклик до внутрішніх. Але що повинно стати їхнім початком? Церква відповідає – плач про власні гріхи. З чого розпочну я оплакувати окаянні діла життя свого? Який початок покладу я, Христе, нинішньому риданню? Це запитання лунає в каноні преподобного Андрія Кріцького. Саме він відкриває у перші 4 дні Великого посту шлях до духовного удосконалення, відомий як покаяння. Гріх – це є така велика язва, яка дуже глибоко сідає у наше серце і там творить беззаконня. Можна сказати, що піст, Святая Чотиридесятниця, вона уподобляє кожного із нас альпіністу, який йде на велику гору. І цей путь піднятися на велику гору дуже важкий. І на кожному кроці ми можемо зірватися зі скали і упасти. Великий і прекрасний піснеспів канон Андрія Кріцького, слова його «Помілуй мя, Боже, помілуй мя», і ті прекрасні слова святих тропарів, які составив святий Андрій Кріцький, вони допомагають кожному із нас піднятися з колін і йти далі. Зазвичай перші 4 дні Великого посту збирають у храмі велику кількість вірян. Незважаючи на втому після робочого дня, люди приходять на ці особливі богослужіння, аналогів яким протягом всього року немає. Сьогодні цей перший день так відрізняється начало такої дерзновенної, а кінець такий усталий, і людина під кінець цього дня просить Бога словами канон Андрія Кріцького, що помічник і покровитель, тож Господи, допоможи мені, покрий мої немощі. Великий канон Андрія Кріцького приблизно в 5 разів більший за будь-який інший. Але головне – не кількість слів та тривалість звучання. Великим робить канон його зміст. Адже це унікальна богословська поема, яка проводить людську душу стежками каяття через образи Біблії. Ми бачимо, що канон Андрія Кріцького – це є великий такий гімн, де описується гріх, починаючи ще від самого наших прародителів Адама і Єви. Начався пост, це читається канон Кріцького сьогодні, завтра, післязавтра. І треба ходити кожен вечір. Для кожного християнина, я думаю, що це дуже велика справа зараз знаходитися в храмі. І зараз йдуть молитви такі, покаяння. Це особливе богослужіння допомагає насправді відчути атмосферу Великого посту, як часу покаяння та оновлення. За словами святих отців, великий покаянний канон – приклад навернення від безодніх гріха до висот праведності.